Яскрава птаха, яка крилами вкриває Україну. Художники Альона та Дмитро кажуть, мурал «Птиця-захисниця» входить до циклу запланованих оберегових малюнків. З'явилася ідея у всіх чотирьох районах нашого міста зробити ці чотири малюнки з різною символікою, яка несе захисну таку функцію. Ширина малюнку приблизно 3,5 метри, а висота – 4,5 метри. Художники кажуть, малюють за власний кошт, а також фінансову допомогу, яку надають небайдужі містяни. В принципі, за весь город вже, в принципі, нас знають, вже так як об'єднує цей нас і людей. Останнім часом художники втілюють проєкти разом. Цей мурал намалювали за тиждень. Ми почали цей год рисовательски с большого с мурала, это ну кытя была. У меня пошло уже желание рисовать больше и больше. Художниця Альона розповідає про символіку, яка зображена на малюнку, і просить не плутати деякі елементи з нацистською символікою. Наші пращури, вони використовували жінків в тому числі. Вони наділяли цих воїнів якимись рушниками або якимись атрибутами з нашою захисною українською слов'янською символікою. І це реально допомагало. Якщо ми не можемо видати всім нашим воїнам рушники з вишитою обереговою символікою, то можна цю символіку розмістити на стінах нашого міста, щоб вона оберегала і жителів нашого міста, і тих самих воїнів. Місцева мешканка Галина ділиться свіжими враженнями від муралу. Малюнок чудовий, гарний. Далі бажаю, щоб так же прикрашали інші наші дома. Віра Іванівна живе неподалік. Каже, їй подобається мурал. Нас, як говорить, радують. Дай Бог вам здоров'я. Красиво. В планах художників зробити ще два малюнки із циклу оберегових муралів. Також Дмитро наразі працює ще над одним малюнком, автором ідеї якого є його батько. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.